Будь-які археологічні розкопки – це дуже відповідальна робота. Людина, яка їх виконує, повинна бути досвідченою. Адже якщо у керівника немає достатньо знань і відповідних документів, то це робити взагалі заборонено. З вами Богдан Колісник, і я розповім вам про всі закони археологічних розкопок. Ходімо! Що найважливіше у будь-якій роботі? Правильно, знання. А в роботі археологів це просто необхідність, закон. Без них розкопки починати не можна. Ось до прикладу, якщо археологи беруться досліджувати стародавні поселення, треба обов'язково вміти відрізняти типи ґрунтів, знати підґрунтові горизонти, визначати культурний шар, його особливості, межі залягання і бути готовим брати проби для подальших досліджень у лабораторії. Словом, треба вміти і знати стільки всього, аби не нашкодити підземним знахідкам. При розкопках поселень особливої уваги потребує культурний шар, тобто ґрунт, в якому можна знайти залишки побуту, знаряддя чи одяг людей певного періоду, а також попіл, залишки їжі, будівельних матеріалів, сліди, западини від древніх осель та багато іншого. Встановлення зв'язку між окремими елементами під час розкопок – це свого роду польова наукова реконструкція. В шарі ґрунту також можна знайти дрібні органічні залишки. Простіше кажучи, пилок рослин, насіння і деревину. Іноді археологи можуть прийняти стару дерев'яну колоду за важливу частинку об'єкту розкопок. В таких випадках доводиться робити лабораторні дослідження. Вивчаючи якусь знахідку, археологи повинні з'ясувати, чи не була вона пошкоджена або зрушена, бо можна зробити неправильні висновки. До початку розкопок археолог повинен мати уявлення про пам'ятку за матеріалами розвідку чи результатами пробних розкопок. Потрібно визначити хронологію, тобто приблизний час виникнення підземного міста і до якої давньої культури воно належить. Керівник розкопок має спланувати роботу так, щоб заздалегідь якнайбільше дізнатись про усі шари ґрунту, мати чітку мету і конкретний план робіт із підземними скарбами. При потребі організовують цілі археологічні експедиції. Місце обгороджують та охороняють. Окрім розкопки поселень, є ще одна дуже відповідальна робота археологів – розкопка могильників. Як би ретельно не проводилися розкопки пам'ятника, він все одно руйнується. Після розкопок він перестає існувати повністю або частково, як пам'ятка археології. Тому добувати з-під землі важливі старовинні предмети та будівлі повинні тільки фахівці, які мають відповідну підготовку та дозвіл на роботу, тобто відкритий лист. Організація, яка проводить розкопки, а точніше її керівник, повинен подбати, щоб участь в експедиції брали усі необхідні фахівці. Проведенням розкопок керує спеціаліст-археолог. У складі загону повинні бути помічники-лаборанти, кваліфікований фотограф, кресляр, реставратор, антрополог та інші професіонали, в залежності від завдань експедиційного дослідження. Древню могилу слід розглядати комплексно. Не потрібно обмежуватися лише одягом чи прикрасами. Важливо все – її устрій, проведений обряд, розташування речей. Важливими є усі деталі. Залежно від них потрібно обирати методи дослідження. Словом, висновок один. Звичайна людина не може раптово стати археологом. Для цього потрібно багато вчитись, дізнаватись і досліджувати. Адже перед тим, як розкопувати будь-що, спершу потрібно дізнатись все про це місце чи ймовірну знахідку. А ще дотримуватись усіх правил та вміти працювати в команді. Професія археолога не з легких. І хоч вона дуже відповідальна, я в захваті. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!